Ботом, блядь. Не, ботаным кругом. Делаю. Когда я смотрю на небо, я летаю. Когда я смотрю на небо, я летаю. Ёлочка, ёлочка, ще кучерява, блядь. А? Ёлочка яка, блядь. Вальтер, що ви скажете, блядь, про цю машину? Огонь. Кабаку в сраку, мерса як стоячого. То він не вправо повертав, то він, блядь, типа їхав. Дорогу нам не давав. А, сука, розкарта збилася, піздець. Сергій, куди ми, блядь, вообще їдемо? Побачив. Дорога кудись приведе. Розвлікаємося, блядь. Всі дороги ведуть в Риг. Обично ще машина ламається, потім. Ну це був би вхід, блядь. Ну ще їдемо. Да слушай, Вася, давай попробуем. Стань пока никого нет. Он пиздатый пацан. Вот дуревом посмотрим. Сиди, що стоїть. Не, я по берегу. Я по берегу. Із металиків злетів. Поїхали ми на машині, будемо кататися. Заводиться тільки з толкача. Я думаю, цей... Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Машина ніхіра не заводиться, тільки з толкача. Ну, блядь. Взяли запаски, да, що ми ще взяли сьогодні? І ще що, дві запаски. Давай сідай, поїхали. Дві запаски, блядь, ключі. І думаємо, що нормально. Скільки Самый свежий Вася, солнечный пацан. Скільки кілометрів це буде взагалі? 100. 100 кілометрів. На цій ракеті, блядь. В одну сторону. В одну сторону. Нормально. Поїхали далі. Смотрю на небо. Hanging tough, staying hungry. They stack the odds till we take to the street for the kill. Чимади? Оте, бо люди подумали, що поламали. То не можна допустити. Я believe. Когда я смотрю на небо, я летаю. Когда я смотрю на небо, я летаю. Когда я смотрю на небо, я смотрю на небо. Смотрю на небо, смотрю на небо. Когда я смотрю на небо, мама, я летаю. Выпью целый мир, забив его глотком воды. Ничего, что ранен, слава богу, не убит. На врага в атаку гонит пьяный командир. Война за мир. Сердце примет пулю, как родную. Но эту песню допою я о том, как встретил смерть свою, бою я. За тебя воюю я. Когда я смотрю на небо, я летаю. Когда я смотрю на небо, я летаю.
Я бы позвонил тебе, но знаю. Ви поїхали в Лисинку, чи як це називається, не знаю точно. На машині, яка заводиться тільки з толкача, блін. 3 рази вставали, блін, і приїхали все-таки ось сюди. Целый мир замер, и вся жизнь перед глазами. Я не чувствую, как замерзаю, ухожу. Небеса позволят. Когда я смотрю на небо, смотрю на небо. Когда я смотрю на небо, мама, я летаю. Кажете. У нас екскурсія. Красава. Екскурсія буде. Дай. Когда я смотрю на небо, я летаю. Представ, що ти зайшов в кафе і тобі треба закадрити тілочку. Выпью целый мир, запив его глотком воды. Ничего, что ранен, слава богу, не убит. На врага вода. Чувствую, зараз буде огонь. З труби, блядь. Огонь з труби. And he's watching us now in the eye of the tiger. Rising up straight to the top. Had the guts, got the glory. Went the distance, now I'm not. Що це таке любов? Що це таке діти? Сразу подумав, хуйня. Свиляла. Тілку раз, чи в жопу раз? Яку чулку раз чужу. Дивись сюди, синок! 2 парадні, 1 шоколадний! Я зайнятий. Лява, що для тебе не дів? Радості життя. Радості життя. Все прости. Из окна, как из трубы, валит. Я чувствував, що буде матеріал, блядь. Що не все так просто, блядь. Що случилось? Вони открутились болти просто, да? Типа? Потеряли ми всі болти на. Я думав передню. Я не думав, що задню. Gonna stop just a man and his Нормально в тебе покажи багажника буде. А що там написано? Не палити. Ха, блядь. Ой, дикий. Блядь. Нахер. Я наче знав. will to survive. It's deep eye of the tiger. It's the thrill of the fight. Rising up. Це всі так ремонтують. Ну а як? Жигулі ремонтуються або Ще можна, блядь, отак.